Ярослав Козак виводить команди на футбольне поле. Бачите ви, в яких футболках виходить полтавська Ворскла в пам'ять про свого президента. Аплодисменти на НСК Олімпійські. Вболівальники проводять не хвилиною мовчання, а саме оплесками людини, яка все-таки створювала футбол у Полтаві. Людина, яка була неймовірним менеджером. І тепер велике питання, що буде з футболом на Полтавщині. Величезна повага за роботу Олегу Бабаєву, який до того ж був і дуже такою, знаєте, дуже хорошою людиною, яка завжди йшла на зустріч з журналістом, завжди відкрита була людина, і замінити таку людину просто неможливо. Так, друзі, сьогодні сумна вивіска цього матчу, інакше і не скажеш, трагічна просто подія сталася напередодні, і вічна пам'ять колишньому президентові Полтавської Ворскли. Ну і тепер хвилина мовчання за Олегом Бабаєвим. Я прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять про справжнього українця. Арман Далко, мабуть, чи не найкраще знав серед усіх футболістів Ворскли Олега Бабаєва, тому і такі сльози від капітана полтавської Ворскли.